Тимчасовим виконувачем обов'язків начальника Прилуцького відділу поліції призначили Сергія Сторожука. Відповідний наказ підписав голова Національної поліції України Ігор Клименко. Інформацію Суспільному підтвердила речниця Нацполіції області Юлія Ковтун. Попереднього очільника Прилуцького відділу поліції Олександра Яцика відсторонили від посади вчора, 1 листопада. Про майора поліції Сергія Сторожука відомо, що він майже 20 років працює в різних структурних підрозділах поліції. Закінчив Дніпропетровську юридичну академію МВС України. Перед призначенням у Прилуки обіймав посаду старшого оперуповноваженого відділу моніторингу та зонального контролю Київського міського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Нагадаємо, ввечері 29 жовтня на залізничній колії у Прилуках знайшли тіло 14-річного Дениса Чаленка. За версією поліції, його збив потяг. Батько школяра Віктор Чаленко стверджує, його сина спочатку вбили, а тіло кинули на колії. Розслідування смерті 14-річного Дениса Чаленка з Прилук взяв на особистий контроль голова Нацполіції України Ігор Клименко. У четвер, 31 листопада, з 18-ї вечора під Прилуцьким відділом поліції тривав мітинг. Там зібралися більше 200 людей, палили шини. Гальба! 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 Мітингувальники вимагали справедливого, на їхню думку, розслідування обставин загибелі Дениса Чаленка. Із натовпу люди викрикували, що до вбивства можуть бути причетними четверо 16-річних хлопців. Мовляв, за тиждень до загибелі Дениса вони надсилали на його телефон повідомлення з погрозами. Вечором він мені був сообщив, що як заступився, як так поняв, як за дівчинку, йому вражав якийсь парень, чи з гідро, чи не знаю, чи в ліцеї, де він учиться, що типа як я тебе, короче, приб'ю. З самого початку працівники поліції не відпрацьовували інші версії причини смерті цієї дитини. Ми оглянули місце події, можна стверджувати про те, що це насильницька смерть. Сліди крові, які маються на полотні, да, залізничному, можна стверджувати про те, що фактично цю людину, цього молодого хлопця, якісь невідомі, невстановлені особи переносили і поклали на залізничне це полотно. Ну, там сліди теж крові, і ви там можете побачити, що там бризги крові безпосередньо. Родичі на сьогоднішній день налаштовані, що все ж таки потрібно проводити повторну експертизу. До протестувальників вийшов тодішній виконувач обов'язків начальника Прилуцького відділу поліції Олександр Яцик. З його слів, поліція спілкувалася з хлопцем, з телефона якого надходили погрози. Він сказав, що цього не робив. Поліція його відпустила. Також Олександр Яцик пообіцяв розслідувати цю справу за тиждень. Якщо результатів не буде, піти у відставку. Нині поліція розслідує порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, яке спричинило загибель людини. Покарання за цією статтею – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.